Служба безпеки викрила ще одну агентку ФСБ у ході спецоперації у Черкаській області. Ця жінка вже була засуджена у 2022 році за 2 статтями ККУ. Але їй тоді дали 5 років з випробувальним терміном у 2 роки, але вона продовжила свою ворожу діяльність. За даними слідства, ворожою агенткою виявилася жителька міста Черкаси, яку спочатку цього року представники російської спецслужби залучили дистанційно до негласної співпраці. За вказівками російських кураторів вона збирала і передавала інформацію щодо базування та переміщення сил оборони на території регіону, дані про військові об'єкти, блокпости та фото адмінбудівель. У разі якісного виконання поставлених завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці матеріальну винагороду. Крім цього, фігурантка у забороненій соцмережі ВКонтакті розміщувала фейки про війну в Україні, а також підтримувала дії загарбників. Також російська агентка отримала ще одну вороже завдання – влаштуватися до місцевого органу самоврядування для здійснення розвідувально-підривної діяльності всередині установи. У разі отримання посади вона мала збирати дані про технічний стан та функціонування об'єктів критичної інфраструктури регіону. Втім, реалізувати ворожий план їй так і не вдалося. Співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисницю, поетапно задокументували злочинні дії і затримали. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затримані про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами 2 і 3 статті 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманий обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.